Я сама виросла в селі, і для мене життя в селі, це стало як потреба. Я не знала про той час, що це прям моя потреба. Я про це дізналася лише тоді, коли я переїхала жити в місто. І я зрозуміла, що мені чогось погано, а всі люди кажуть, що окей. Всім привіт! Я Іванка, і сьогодні я тут навколо київських схилах приїхала в гості до Вікторії. Я розкажу історію, як ми познайомились. Вікторія мені написала перша і запросила, але сказала, що вона не впевнена, чи підходить до формату героїв, бо вона побудувала новий будинок. І я спочатку їй відмовила, бо я дуже мало відео за рік встигаю зняти і, на жаль, багатьом відмовляю. Але згодом вона додалася до нашої спільноти чат села з Монобази. Ми щось так поспілкувалися, і мені стало цікаво. Я шукала, з ким зняти відео в березні, бо дуже багато історій я відкладаю на теплий сезон, коли буде зелено, коли буде красиво. Тут шукала історію, яку зняти в березні, їхала в Київ, і от ми знайшлися. Я все життя знала, що так не можна. Що це все, ти маєш не спати, але бур'ян в тих помідорах, він має бути вичищений. І я така, пам'ятаю, там стоїть бур'ян. Я прийшла з роботи, взяла чашку чаю і пішла дивитися на той бур'ян, який там стоїть, бо я втомилася. Хлопці, консультанти, деякі там, від кількості питань, я ж не професіонал. Вони такі казали, дівчино, а у вас чоловік є? Я вже не пам'ятаю, я на 3-му чи на 5-му разі вже така, я прям схарилася і сказала, що якби був, то я би тут вас не питала. Ми коли поспілкувалися, вона мені трішки нагадала мене, але в іншому порядку. Бо я, коли задумалась про те, що мені в Києві якось тісно, я б хотіла будинок, в мене не було ніяких ресурсів, і мені довелось придумати YouTube, аби почати їздити до людей в гості. А вона в цей період змогла придбати ділянку не дуже далеко від Києва і згодом почати будуватися. А ви поки підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, пишіть коментар. Ще раз, підпишіться, вподобайку, коментар і поїхали дивитись. А я сподіваюся, це вже останній сніг, і коли ви дивитесь це відео, це єдиний сніг, який ви бачите. Але почнемо з питання, як ти докотилась до такого життя? Довго котилася, прям дуже довго. Я сама виросла в селі, і для мене життя в селі, це стало як потреба. Я не знала про той час, що це прям моя потреба. Я про це дізналася лише тоді, коли я переїхала жити в місто. І я зрозуміла, що мені чогось погано, а всі люди кажуть, що окей. І я дуже довгий час намагалася зрозуміти, що зі мною не так, чому для більшості все окей, а я не можу, я не висипаюся, я погано себе почуваю, я відчуваю втому навіть тоді, коли 3 дні нічого не робила, я все одно втомлена. І ковтками такого свіжого повітря було те, коли я виїжджала на природу. І мені дуже хотілося жити на природі, але серед всіх моїх знайомих, окей, в парк вийди. Не те. Ось. Я почала біля будинку, там, де я жила, я почала організовувати клумбу. І я зрозуміла, що це такий мій ковток свіжого повітря. Я почала садити там клумбу. Самі садити було важко. Я збирала гроші у сусідів на квіти, на організацію цієї клумби. Хтось давав, хтось не давав, то таке діло. І були такі випадки, що приходили люди і так, а я ж саджаю щось, поливаю і тому подібне. Люди так підходять і кажуть, дівчинко, зовсім погано вже жити. Може, ми тобі гроші дамо, ти прибиральницею тут працюєш. Я спочатку щось розказувала, що ні, а потім така, і все. І, виходить, 10 чи 12 років я жила з цим відчуттям і почала, і зрозуміла, що будь-який момент, коли в мене є вільна хвилинка, я або їду на природу, або я сиджу в OLX і шукаю, як щось купити. Після розлучення я змогла зрозуміти, що мені хочеться, все ж таки, з мене досить міста, я хочу на природу, я почала шукати, купити хату.
Під Києвом це дорого. А я на роботі була в той час за Києвом ще, ну не за Києвом в Києві, а не, ну, якби віддалена робота не була такою популярною чи як. І мені потрібно було організувати життя, щоб їздити. А як? Ну, у мене машини не було, я орендувала хату. Я змогла орендувати хату для того, щоб взагалі попробувати. Можливо, я справді зійшла з розуму, і дівчина у 28 років просто вирішує, що вона не може дихати. Не те, що їй там погано, просто я не можу дихати. От у мене був аргумент для всіх, що чого, нащо тобі туди? Я кажу, я не можу дихати в Києві. Ну так, вдихни глибше. От, в мене не виходило. І я орендувала хату. І я зрозуміла за буквально десь пару тижнів, що я щаслива. Ну, коротше, коли ми заходимо в хату, то ми потрапляємо саме в коридор, який нас веде прямо реально на другий поверх. З цієї сторони це гостьова. На першому поверсі мені сказали, що має стопудово бути одна кімната, бо коли я буду старенька, і мене будуть боліти коліна, то на другий поверх я не піду. Далі технічний відділ і це якби гостьовий санузел. Це моє робоче місце взагалі, коли в мене якісь гості є, або коли влітку тут холодно, тут класно, тут не потрібно кондиціонер включати і тому подібне. Тому я тут працюю, мені тут прям дуже-дуже комфортно. Цього року я купила диван, бо тут нічого не було, просто простір, старе ліжко стояло. Є тільки одна річ, яка в гостях мене не вразила поки більше, ніж моя власна. І це робочий стіл. Я вже 1,5 роки користуюся столом від бренду Стій-Стіл і не втомлююсь його хвалити, бо він просто ідеальний. Із нагоди великодніх знижок до мінус 15% на товари Стій-Стіл і мінус 10% на My Orchestra, які триватимуть з 30 березня по 15 квітня, показую своє улюблене. Матеріал, колір, форму та глибину стільниці можна обирати. Я не натішусь своїй дубовій. 2 приводи, безпечно сховані в конструкції, підіймають до 125 кг. І навіть в найвищому положенні стіл залишається стабільним. Ідеальна висота під мій ріст, я вважаю, спинка так вирівнялась. Окрім надійних столів з електрорегулюванням, у Стій-Стіл можна знайти зручні ергономічні крісла, функціональні та стильні дерев'яні аксесуари My Orchestra, а також класні та корисні штуки для роботи стоячи, як от мій килимок з м'ячиком для стоп. Стій-Стіл пропонує оплату частинами, безкоштовну доставку від 20 тисяч гривень та кешбек 5% за ваш чесний відгук в соцмережах. А з промокодом Дячук отримуєте додаткові 5% знижки на всі товари. Переходьте на сайт Стій-Стіл за посиланням в описі під відео. Ознайомлюйтесь з сотнями чесних відгуків, якщо мій ще не переконав, і створюйте свій робочий простір з найкращими. Але насправді стіл для роботи стоячи створений із поваги до котів. Пані спить, я піднімаю стіл і працюю стоячи. От коли я шпаклювала хату, тут шпаклівка, саме цемент і вапно. Це цікавий такий матеріал, він називається штук. І його не дуже використовують. Але він є екологічним, тому що, по суті, там цемент і вапно. Воно гарно пропускає вологу, повітря і тому подібне. Але мінус його в тому, що воно лускає. І якщо ми хочемо ідеально рівні стіни без будь-яких тріщинок, то його краще не використовувати. Але я всім майстрам казала, що кажу, я ж старію, в мене морщинки появляються. Ну і хата хай теж старіє, хай в неї будуть тріщинки. На мене це не впливає, мені від цього окей. Спочатку це не було якогось такого, що в мене буде хата, я навіть не мріяла, тому що я навіть не думала, що в мене це вийде. Я хотіла хоча б ділянку, на якій я зможу садити квіти. От щоб я собі в п'ятницю приїздила, поставити якийсь тут малесенький будиночок або, не знаю, спати в наметі, але щоб я могла садити квіти. І в мене вдалося знайти маленьку ділянку, дуже сильно заросшу, але її продали по нормальній ціні. Я тоді така подумала,
ну, в принципі, в мене все не також погано виходить. Я поставлю дачний будиночок. Я почала дивитися каркасники, оці типу модульні будинки і тому подібне, проще прораховувати, скільки на них потрібно коштів. Я така щось складала, типу, ну, думаю, буду будувати, буду поступово будувати. Ну, коротше, щось в мене вийде. Потім з часом, коли вже батьки подивилися, що я не жартую, що я готова реально приїздити і там сама з цими хрещаками, бо тут хрещаки були, ну, тут дерева, повністю заросша ділянка, ну, що я готова сама там по одній штуці їх спилювати. Батько такий підійшов і каже, типу, давай щось будувати постійне, я буду тобі допомагати. З самого початку, який перший, скажімо, можливо сказати, перший мінус. От ми коли зайшли, у нас тут якби по класиці будинку немає такого холодного придбанника, як то говориться. І мені особисто він взагалі ніяк, ну, абсолютно не мішає. Холод там в хату не пре і тому подібне. Але, ну, це якби типу не по нормам. І немає якогось цього простору. От, наприклад, коли я в хаті там іду в сад, то я приходжу грязна, а це все ж таки вхід в будинок, і тут все. Ну, типу, зараз не видно, але за тобою там все. Це холодна кімната, сама холодніша, тут знаходиться все. То ось тут були двері на проєкті, було невеличке вікно і були двері. І я така, 2 дверей в хату. Ну, наші 2 дверей в хату. Типу, ще одні двері купуй, це все дорого, ще одне, типу, сніг з тої сторони відкидай, і тому подібне. Да, одних вистачить. І я зараз розумію, що це була така помилка. Тому що от все грязне, яке я постійно ходжу, там щось роблю, я би могла сюди зайти, роздягнутися, все тут залишити, а там був нормальний би парадний вхід. Але, ну, камон, це буде мій досвід на наступний раз. Тут, на відміну від всієї хати, тут плитка. І це дуже холодно. Без теплої підлоги? Тут просто йде від котла, тут йде розводка, але я спеціально тут не утеплювала нічого. О, зараз, так як світла немає, плитка дає неймовірний холод. Це, типу, імпровізований мій холодильник або балкон. Тут далі сортування сміття, фільтри. То це в тебе котел тут? Да. Він, це виходить, який... ну, тобто, в тебе на електриці, це Да. тут заводиться. І в тебе водяне опалення оце? Да. Ага. Тут трубка в підлозі. От в мене є десь фотографії навіть, як вони розкидані, що тут робити. Такий маленький він електричний. Да, він дуже манюсенький, я його таким кипятильником називаю. Ну, справді, там в цій середині, тут 2 літри, такий бачок на 2 літри. От, і за рахунок насоса він це прокачує і дуже швидко нагріває підлогу. Прям дуже швидко. Угу. От. Я вже коли шукала хати, я вже їх, я зрозуміла, що це дуже дорого. І я почала шукати ділянки. Ділянки в селах чомусь дуже дорогі, і плюс вони мають більшу площу. І ще є формат сіл, які зараз під Києвом, вони формуються, ну, типу, в такому, от якщо отакий один сусід попадеться, то вже ділянка буде коштувати там не N грошей, а буде коштувати 2N грошей. Просто через те, що такий блатний мажорний сусід. А ціни приблизно? Тоді, коли я купувала, було від 2 до 3 тисяч за сотку. Да. Ось тут чоловік виїжджав, він прям спродавав все, що було в нього там в Києві, він прям виїжджав, це був 18 рік, я не пам'ятаю вже точно. І він мені трошки нижчу ціну зробив, у мене вийшло... Ну, з оформленням 2, скажімо так, за сотку. Люди, які мають гроші, можуть будуватися, ну, якби по стандарту, я не знаю, по нормам, як його назвати. Вони не хочуть в садовому кооперативі. Дуже маленьке, це 5-6 соток, не більше. Це свій устрій, ти залежиш від людей, які навколо. Це своє домоуправління, можна сказати, там ОСББ на такий садовий кооператив. І ти не можеш розгулятися, ти не владний над комунікаціями, ти можеш лише свою ділянку.
І це накладає обмеження, що якісь такі мажорні люди, вони просто не купують тут, а землі достатньо. У мене було, типу, що тут ще немає шуму. Люди приїжджають на дачу, вони приїжджають відпочити. А мені це дуже було потрібно для того, щоб нічого не шуміло. Тут максимум, що в нас буває влітку, які приїжджають гості, то все чутно, там, типу, якісь пісні співають ввечері. Оце, типу, максимум шум. От. А так, то навіть радіо якесь не грає, ну тут прям тихо. І коли я сюди приїхала, я от прям, знаєте, пропагую таку штуку, коли ти приїжджаєш, там, вибираєш квартиру, будинок, місце, локацію. Коли ти приїжджаєш, і ти такий, я вдома. От моє, от мені от є це відчуття, коли в тебе мурашки по шкірі йдуть. От я сюди приїхала, і я оце відчула, що я тут, я хочу бути тут. Ділянка на схилі – це треш. Якщо вона маленька. Якщо у вас 50, 20, 30 соток, то це ще ок, абсолютно, там можна щось зробити. Коли вона малесенька, її потрібно тримати в своїх межах, для того, щоб не поїхала хата, яка стоїть зверху на схилі. Тут, коротше, повно бетону, мені це дуже болить, але по-іншому воно це все може розвалитися. Я би, можливо, почала навіть розказувати з тих підпірних стінок з самого початку. Ось тут, тому що це, задумка композиції, по суті. Воно, якби, бідняжечка зараз взимку, абсолютно. Але тут, якби, задумка для того, щоб не було видно цієї стіни. Я захотіла обсадити її плющами. Плющі в цьому сезоні дуже гарно поросли, але зима зараз, інше, дуже важка зима цього року. Я не знаю, як вони перезимують, але, в принципі, оце все, що тут є, воно заросте плющами буквально там за ще 2 роки, і все просто позаросте, і буде суцільна зелена стіна. Коротше, да, світла, коли немає, то ми отак і відкриваємо. От. Це гараж. Він органічно получився, тому що такий великий перепад. Тут було дуже, ми ще зрізали з цієї сторони. Кількість ґрунту просто підперли. Оце, звісно, десь половинку, отак воно типу скоса йшло в ту сторону. То це виходить, зрізали, і якось воно так органічно получилося. Але це окрема будівля, по суті, з дахом, з всім, то це ще додаток до хати, це не просто. Тут взагалі щиток, який забезпечує, він розрахований, такий як технічний щиток. Це ввод в хату, це вивід для електромобіля. Да. Вивід для електромобіля, потім вивід на зовнішнє освітлення будинку і взагалі саду, і можливість підключення генератора. Оце такі блоки, які тут. А ще 2 щитка в хаті є. З електрикою прям не пожлобилися і не поскупилися. Каналізацію я копала окремо, в кожного це окремо. У мене септик, він знаходиться там під городом, по суті. Там може приїхати машина, кинути шланг, якщо потрібно, викачати. Але поки що мені окей. Що ще сказати, тут у мене можу підняти, показати. Тут знаходиться така яма, не буду її там далі розкривати. Це підвід води до будинку. Я ще тут колись зроблю якесь мощення. І там знаходиться вода. У нас в кооперативі є літня і зимова вода. І до будинку підведена зимова, яка під землею. А ще є літня, вона влітку на цей. І це тут всі технічні комунікації саме знаходяться тут. По-іншому якось не вдалося зробити, тому воно трошки на проході. Я рік десь готувалася в своїх думках, що я хочу. Тому що на той момент я вже знала про будівництво багато. Я знала, що дуже багато великих будинків, їх вже важко опалювати, їх вже важко щось з ними зробити. Я хотіла щось таке середнє, але зовсім маленьке,
теж не хотілося, щось таке якесь буде компактне. І я в архітектурне бюро звернулася, і ми працювали доволі довгий період. Скільки коштує проект? Мені тоді коштувало 1500, але зараз, напевно, вже таких цін немає. Ось, ми знаходимося зверху вже на гаражі, по суті. Це типу тераса, яку я думала, що це буде основна тераса типу, в домі, буде все так красиво. Виявилося, ніфіга. По-перше, її дуже важко доробити. По-друге, вона дуже на сонці. Тут просто 350 градусів влітку. Я цього року запланувала, що я хочу поставити сюди накриття таке, і тоді вже може вона стане функціональною. Поки що це трохи кусок бетону. От, якось так. Тут приємно вранці, от 8-9 годині ранку, коли сонечко встає звідти. Воно прям тут фантастичний такий вайб, можна так сказати. Але от хочеться типу, закритися трохи від сусідів, я ще не придумала чим. От. Але так, от якщо тут займатися, бо я пробувала, ось тут типу, займатися йогою і дивитися он туди, коротше, лакшері. От якось так. Фундамент вийшло з земляними роботами, вийшло зробити дуже швидко. І далі такий, типу, а що рік чекати? Я почала дивитися, скільки стоїть газоблок, і я розумію, що я вписуюся, мені там не вистачає 30 тисяч гривень. Я така, де б запозичити? От, мені позичили батьки, і приїхала машина, почала переїжджати машина з газоблоком. І далі це був карантин, якраз 20-й, здається, рік, коли в березні місяці все, по суті, зупинилося. А в мене початок будівництва, і виявилося, що дуже багато бригад, які були зайняті, які вони хотіли щось робити, а всі відмовлялися, бо всі сиділи, роботи. А я така, а знижку дасте? Вони такі, давайте домовимося і будемо працювати. І так у мене вийшло, що домовилися з бригадою, яка могла приїхати, вона приїхала з іншого регіону. І вони буквально, фундамент не вистоявся тоді, прям так, щоб так, як треба. І вони за 3 дня побудували перший поверх. Кухня – це просто моє місце сили. І сюди це була основна кімната, де я залучала допомогу дизайнерів по освітленню, по всіх, чим тільки можна. Я кухню шукала, народжувала, дуже-дуже довго. Що мені подобається, тому що це, я така людина, мені має бути гарно. От, я зранку встала, навіть найпоганіша погода, все, що не трапляється, я заходжу на кухню, не на кухню, куди б там, хтось в куточок має свій. От я, щось там створила, і я туди зайшла, і все. І воно, гарно, і в мене піднявся настрій, і я можу там йти на роботу, можу ще щось робити. Тому кухня – це просто така найдорожча частина цього дому. От, і найпрекрасніше, тому що це дерев'яні штуки, це все дерево. Я замовляла, під замовлення мені робили, і я вже сама покривала. От, і стіл купувала матеріали для того, щоб покрити, і столешку. Столешку мене теж договарювали, казали, що вона буде пліснявіти біля раковини, що це ж дерево, його не можна використовувати. От, а я підгледіла в якоїсь одної блогерші в Британії, де вони так само зробили дерево, і в них воно постояло 10 років і справді почало пліснявіти, і чоловік у неї зняв, от все відшліфував, знов покрив, і воно ідеальне. І я така, окей, 10 років мені вистачить, але просто тактильне відчуття від дерева, це зовсім не те, що від такої панелі. Ось, і вона нестандартного розміру, вона не 60, вона тут 70 чи 75. Це глибша кухня, і тут набагато все більше поміщається. Комфортніше працювати.
Чи знали ви, що улюблені товари Сільпо можна замовити новою поштою? Коли ти живеш в селі чи маленькому містечку, це просто скарб. Заходите в застосунок, міняєте доставку на нову пошту і вперед гуляти віртуальними полицями. Вартість доставки замовлення від 2000 гривень мені обійшлося аж в 1 гривню. Забрала це все добро з нової пошти. І давайте робити розпаковку. Без передбачення ми звідси не йдемо. Написано «довіряйте передчуттям». Я думаю, я купувала чорнослив, не могла його весь ранок знайти, а він мене чекав на новій пошті. В Твіттері побачила, що макарони треба брати ось такі світлі, вони краще вбирають соус, взяла на пробу, в Сільпо якраз такі є. Тунець беру консервований, бо свіжий має надто короткий термін придатності для таких подорожей. Корм для цієї пані. Традиційно закупляюсь борошном в Сільпо. Для хліба, який я вже дуже довго не пекла, і для паски, яку я все-таки збираюся спекти. Зоряне сяйве для душі. Машинка для сеструньок. Не питайте, чому машинка. Запасна зубна щітка. На неї була гарна знижка. І, до речі, онлайн ви можете знайти більше вигідних пропозицій. І запаси чаю. Кружка. Хата. Хата приїхала. Шукайте посилання в описі під відео і користуйтеся зручною доставкою Сільпо. Ти нас котик куриш? О, це наш? Ні, це не наш. Я коли сюди приїхала, тут в садовому кооперативі було собаки і коти. І в мене зимувало, тому що тут особливо нікого немає, взимку тим більше. В мене зимувало від 14 до 17 котів, яких я годувала. Вони я їх там годувала, і вони оце все приходили. І це, якщо трохи страшно. Тому що в мене перші якісь там відео були, як я переїхала в будинок, все, класична жінка переїжджає в село, заводить котів 17 штук. Все, галочка поставлена. Якщо ти їх не заводила, вони самі завелися. Так, вони зі всього кооперативу, тому що люди влітку живуть, а взимку вони їдуть в квартиру, а тварини залишаються. І коли сніг випадає, їм справді дуже холодно, голодно, і вони в мене ночують в гаражі, бо ще в гаражі там можна вільно зайти було. І я їх оце підкормлювала. Так само з собаками, бо котів ще хтось якось докормить. А собак у нас було тоді 6-7 доволі великих собак. Вони тут нашу територію охороняли, але їх мало хто годував. І плюс багато прибігало різних собак з околиці. І я прям їздила на столичку, казала, що в мене там 10 бродяжних собак, пожалуйста, дайте мені щось. Реально люди відгукувалися. Я була не готова до всього того, що на мене звалилося. Тому що я пам'ятаю свою домовленість про плити перекриття. Я така, я думала, що перший рік це буде просто земля і фундамент, все. А мені виявилося, газоблок, а який буває, а потім розгружати машини з газоблоком, а потім перекриття, а яке перекриття, а яке буває перекриття. І я оце зранку їду на роботу, щось думаю, на роботі працюю, в обідній перерив я шукаю, яке перекриття буває. Потім я замовляю плити, потім виявляється, що машина не заїжджає сюди. Майже в горах. Вона, просто тут схил, і вона... Вузькі вулички, Да. І машина, вона просто з плитою, яка мені потрібна під мій розмір, а вона просто сюди не заїжджає. І я стикалася з такою кількістю якихось таких моментів, до яких я абсолютно не була готова, бо я така ж на роки це все собі розтягнула. У мене була просто неймовірна кількість стресу і, скажімо так, я і фінансово не була готова. І мені батьки вже під кінець, коли я така, я останні гроші витратила, це ми накрили дах. Але вікон не було. І кажуть, що, звісно, гарно, щоб хата зимувала повністю, коробка стояла якби закрита. І мені мама тоді вона, я не хотіла брати, вона мені просто каже, я тобі дарую. Вона мені подарувала вікна. І оце перший рік, який закінчився,
І я така думаю, ну все, я тоді буду збирати гроші далі, ну, типу, заробляти для того, щоб поступово робити ремонт далі. Ну, яка історія з цією вишивкою? Я марила будинком, і мені в 2014-му мій майбутній чоловік подарував цю вишивку. Це якась супермодна англійська типу фірма, яка робить всі такі вишивки. І, коротше, я закохалася в цю вишивку. Я сиділа, вишивала, ну, років 2. Потім, коротше, все перемінилося. І я її змогла вишити, ну, роки 3 тому я закінчила її вишивати. Ні, 4. Да, до початку будівництва, коротше, вона була вишита, і вона просто чекала. І коли я вже, коли вже я заїхала в будинок, я коли її сюди принесла, десь через місяць я така дивлюся на вишивку, дивлюся на будинок, дивлюся на вишивку, дивлюся на будинок. І я зрозуміла, що я підсвідомо зробила дуже схожий будинок до цієї вишивки. Ти вже ж розумієш, що тут трошки перекошується дах. Тому що ось тут немає підпорки, я її ще, ну вона є, але вона ще не встановлена. От, і в мене тут трошки перекошується дах, і відповідно вода йде по своїм маршрутам. І воно ось тут капає, і я дивлюсь, що воно не капає. Другий рік він вже почався дуже важко, для мене дуже важко, бо далі поставити коробку – це нічого, як виявилось. Це 20% від вашого будівництва, і це найлегший етап. Якщо в мене трусилися руки від цього, то наступні всі етапи… Коротше, я ще наступний рік я ще повкладалася якимось чином, там дах треба утеплити, ти шукаєш, чим його утеплити, як воно має бути, там купа різних паробар'єрів, гідробар'єрів. Це потрібно все було вивчати для того, щоб розуміти, хоч чи правильно тобі роблять. Ну, от, я зараз розказую, у мене руки трусяться. І от у мене тоді почалися, прям не те, що проблеми зі здоров'ям, я почала розуміти, що я не витягую. Я ні фінансово не витягую, бо я не розраховувала, ні по завантаженості не витягую, бо я на роботу ще й ходжу. Прямо мене вигорання накрило, і я восени пам'ятаю, що я просипаюся і дзвоню на роботу і кажу, що я не прийду. От все. І мене тоді підтримала моя директор на роботі, вона мені порекомендувала лікаря, я почала працювати з дому, і я почала ходити на спорт, він мене прям витягував. І я сказала, що гори воно все вогнем. І я поїхала. І я поїхала за кордон на декілька місяців. Я сказала, що хай воно зупиняється, мені вже нічого не треба. Я вже не хочу жити за містом. Я не знаю, як воно буде, але я просто не справлялася. В цей період, коли я була за кордоном, я відправляла гроші. Батько мені там бойлер поставив, потім ще щось взимку робилося. А потім, це якраз була зима 22-го, коли почалася війна. І мене війна застала за кордоном. Я приїхала через місяць, бо я така, я не уявляла своє життя десь де-інде. І я приїхала сюди і почала доробляти хату. У мене якось вже, я забула за депресію. Я пожила 2 місяці у батьків в селі, я зрозуміла, що я не можу, я хочу додому, а дому в мене не було, в мене було лише почати оце будівництво. І, виходить, за скільки вже тоді, за півроку я довела до такого стану, де можна було б заїхати. Де можна було б заїхати, я заїхала і покинула роботу. Я сказала, що я більше не можу, я покинула все. Я перестала будувати, я просто зробила собі там 3-4 місяці, здається, було, де я палила камін, я просто сутками сиділа в нього, дивилася.
ходила, гуляла, вишивала, дивилася відео. І вже після того почався інший період мого життя, і я потихеньку вже почала добудовувати, і вже поступово, вже без надриву такого, як було в перший, другий рік. Бо, ну, справді, я рахувала кожну чашку кави, я не купувала каву ніде на вулиці, бо це кошти, які можна витратити на будівництво для того, щоб сюди швидше переїхати. Мені дуже подобається твоє макраме. Да, це теж історія, яку я підгледіла, ще не було навіть хати. Я побачила, мені взагалі треба було якимось чином розділити зону кухні і вітальні. Вітальня. Ну да, тут ще кухні не було, взагалі нічого не було. Мені прийшла ця штора, і вона рік лежала, поки ми її повісили. З приводу каміну, я спочатку хотіла мурований, але мене відговорили люди, в яких є мурований камін. Вони сказали, що це прям така, отвір на вулицю, де в тебе повністю тепло витягує на вулицю, тому що в тебе тяга постійна, коли в тебе немає оцих дверей. І бо мені хотілося, щоб оцей був тріскіт дров. Якось це така автентика якась була, така жива. А за склом воно, не те. Але я дуже рада, що я саме поставила цей варіант, тому що він, в мене ось підлога, яка пропалюється, і я вже її встигла. От дрова, коли горять і стріляють, вони вистрілюють з каміну десь на 1,5 метри. Оці жиринки. Це якщо відкритий камін. Якщо відкритий, так. Да. Ось, і тому на таку маленьку кімнату не можна було б відкрито ставити. Треба було б все відсовувати нема куди, і якось так. І ще така штука, яка дуже важлива, це саме як вибирати попіл і куди його вибирати. Я не дуже пожежною безпекою захоплювалася. Мені казали, що не можна пластикове відро і все інше. Але я ж така, я прийшла вранці, руку на попіл поклала, все холодне. І вибрала собі. І 2 роки я спокійно собі в цьому жила. Але минулого року, я все ж таки пропалила, сплавилося відро. Сплавилася така штука, яка була, вона просто прогоріла. Біля неї лежали дрова, чудом вони просто не загорілися. І підлога, тепер у мене є вічний знак. Справді, як робити не треба. Ось там таке просто пятно. І зразу, буквально через 3 дні я купила металеве відро. А розкажи, ким ти працювала, яку роботу ти покинула і як ти далі? Взагалі я за освітою економіст, бухгалтер. Колись попрацювала 3 місяці бухгалтера, сказала, що все, з мене досить. Потім я влаштувалася, тут якось, це був бізнес мого чоловіка з його партнером, і я до них пішла на фірму працювати. Ось, і я там спочатку бухгалтерську роботу виконувала, а потім стала проекти вести саме з побудови вебсайтів. Ми розробляли вебсайти, і я почала вникати в цю тему. І після розлучення я, відповідно, пішла шукати таку ж роботу, тому що я вже розумілася, як працює веб-студія, як все налаштовано. Я пішла до наших клієнтів, яким ми робили сайт. І я справді прийшла і сказала, візьміть мене, будь ласка, на роботу, бо я знаю, що у вас гарний сайт, ми вам його зробили, але вам нема кому ним займатися. Ось. І мене взяли на роботу. І це була дистриб'юторська компанія саме косметики. Я там займалася e-комерсом, налаштовувала взагалі всі процеси, які пов'язані з продажем косметики в інтернеті. У мене була віддалена айтішна група, хто підтримував всі зв'язки, бо в нас в штаті не було програмістів, це все віддалено, я шукала студії, які мені допомагали. І
принципі, я коли вже закінчила будівництво, оце я її покинула. Тому що все життя мріяла займатися саме ландшафтним дизайном, садити квіти. У мене були якісь феєрічні думки, що це все красиво, романтично, що це прям така, ну, дуже якась така професія, така, я не знаю, як її назвати. Дуже жіноча професія, ось так. От. І коли я вже після свого періоду мовчання за містом я почала шукати роботу, я хотіла, щоб мене взяли кудись проектним менеджером саме в ландшафті. Але мене нікуди не брали, бо в мене 0 досвіду. Ось, за те, що я вмію керувати групою людей, ну, типу, будувати команди, налаштовувати процеси, взагалі робити круті речі, ну, в мене якось не вийшло їм це донести там, чи ще щось. Ну, коротше, не брали мене нікуди. А у нас недалечко є садовий центр, і я в інсті випадково побачила, що вони шукають продавця-консультанта в садовий центр. А я завжди мріяла працювати з рослинами. Ну, думаю, мене нікуди не беруть. Ну, піду, спробую, раптом туди і візьмуть. Ось, і мене туди, звісно, взяли. Хоча дуже так дивилися на мене, типу, ви, ну, точно хочете? Я кажу, да, я таке кажу, не можу працювати повний день, от, я можу 4 дні працювати. Ну, окей, типу, приходьте. І я попрацювала в садовому центрі продавцем 4 місяці. І після того вже мене взяли в ландшафтну фірму. Я по факту виконувала, ну, якби була персональним асистентом керівника. І він мене навчив буквально всього. Все зі всіх ланок, як проходить ландшафт, як будується, як це виглядає зсередини. Це прям взагалі не романтично. Дуже мало про рослини. Це багато технічних аспектів, це важка робота, це багато такої чоловічої роботи. А ландшафтний дизайнер, як я собі думала, це ну, жінка, яка в основному жінка, є і чоловіки, яка багато проводить часу за комп'ютером. А я ж звідти лише втекла. Я ж лише втекла від комп'ютера. І що, мені знову до комп'ютера сідати? А як це? І я зрозуміла в ландшафті за 2 роки роботи, що я не знаю, а ким я там хочу бути. Бо керувати бригадами мені важко. Розбиратися з технікою, з якимись технічними рішеннями я можу, але мені важко. Дизайн робити я не висиджу вже більше там, за комп'ютером більше там, 2-3 годин. І якось так в результаті вийшло, що я почала займатися саме проєктуванням і комунікацією з клієнтами. І я знайшла себе в тому, що виявляється, я була дуже здивована цьому, що комунікація відіграє майже таку саму роль, як робота. Моя робота в тому, щоб не посварився замовник і виконавець. І я один раз була просто така, думаю, я все підготувала, я і цим все розказала, і цим все розказала. В них таке гарне враження один про одного. Я не поїду на зустріч. Ну, не хочу, типу, боже, як вони посварилися. Вони сказали, що той кончений і той кончений. І тоді я зрозуміла цінність своєї роботи. Якось так. От, далі можна підніматися сходами. Тут я постаралася нівелювати схил теж зеленими насадженнями, для того, щоб воно типу, має позаростити, умовно, що майже бетону не буде видно. Але на це потрібен час, воно росте лише 2 роки. Я вважаю, що за 2 роки воно і так уже класно виросло. Я тут засадила поле лаванди. Хотіла поекспериментувати, як це типу, вирощувати і продавати лаванду. Купила 100 корінчиків лаванди, засадила тут все. Тут було дуже гарне поле, і тепер я вже 2 роки я вже її продаю.
В принципі, успішно, хтось приїжджає, ну, в основному по місту. Люди приїжджають, я їм викопала той кущ, який вони пальцем показали, і вони якби забрали. Я дуже захотіла спробувати зелені стінки поробити з різних рослин. Тому в мене тут одна зелена стінка, яка буде цього року підрізатися. І ось тут аспіраканта зелена стінка, вона померзла, надіюсь, вона відійде. Тому що це така дуже така класна рослина, вона повинна перенести все. Але так як я займаюся ландшафтним дизайном, то мені потрібно розуміти скажімо так, руками, як кожна рослина себе поводить для того, щоб садити потім людям. Я досліджую, як поводить себе рослина весь сезон. Тут в мене таке міні-дослідницьке поле. І вже тоді людям точно можу знати, пропонувати, оце можна садити, оце не можна садити, з тим багато догляду, з цим мало догляду. Ця ділянка дуже сонячна, вона прямо на сонячному схилі. З однієї сторони це добре, з другої сторони це дуже жарко. І окрасою я вважаю, що я посадила оцього красунчика, він був як 2 пальці, такі шириною. А зараз вже прям дерево. І якби це платан, він взагалі швидкорослий і має, з часом закрити прям своєю кроною всю ділянку. І тут воно якби влітку має бути затишно. Поки що дуже жарко. Я особисто не люблю троянди, але я посадила декілька сортів для того, щоб розуміти, як вони себе поводять, і в результаті закохалася в троянду. Отак от. Що ще? Тут по кругу, тут такий невеличкий газончик. Я цього року хочу його зменшити площу, тому що він мені такий не потрібен, а землі для того, щоб ще щось садити, стало мало. Я дивлюся так загарбницьким поглядом на сусідську ділянку, але ні, я ж цієї ради дати не можу. Для мене сад – це безперервний процес. Цього року мені сподобалося одне, я посадила, воно підросло, я на нього подивилася. У мене наступний рік змінилися смаки. Я така, я вже хочу по-іншому. Я вважаю, це норм, це частина мого життя, і я так існую. У мене є таке невеличке хобі, не знаю, як воно склалося. Я рятую вазонки. А якщо я бачу десь, що вазонкам дуже-дуже погано, я прям підходжу і запитую, чи можна у вас його забрати. Я ж бачу, що у вас, напевно, часу не вистачає. Я рятую. І це у мене врятовані 2 вазонки. Я їх, не знаю, наглим образом, звісно, не скажу, що я прям забрала, але я попросила, і вони вже в мене відійшли, і я їх дуже люблю. Але вони такі красунчики, що я би була рада, якби вони в когось були. Тому з радістю ми їх розіграємо за донат кратний 50 гривням. І я відправлю новою поштою, я думаю, що вони доїдуть. Або якщо десь можу довести якимось чином, то довезу навіть особисто. І я думаю, що це має бути рівноцінний обмін. І це тобі. Да. Ти даруєш щось, а я тобі дарую. Ти на стіни хотіла щось повісити? Так, я дуже хочу на стіну, мені дуже подобається твій календарчик, тому що він дуже яскравий, такий колоритний, прям вау-вау, дякую. Календарі, листівки, горнятка, підвіски та значки ви можете знайти на сайті Мрій-Дім за посиланням в описі під відео. Я сама дуже чудуюся. Мені подарували колись 2 саджанці маленьких, і вони вижили в період, коли 3 місяці мене не було, якраз була війна, всі поїхали, і, люди для того, щоб воно не пропало, винесли його просто в загальний простір, а я вже коли повернулася в Україну, то я приїхала і забрала декілька патичок. Але вирішила їх не викидати, і вони від моєї любові почали рости. Те, що залишилося з планування, його не можна було нікуди діти, якось корисно використати. І я вирішила, що в мене тут будуть вазони. Це буде якийсь така простір для вазонків. І тут виведені
Ось одна і друга це мають бути фітолампи. Далі я собі зробила кабінет, такий на другому поверсі. Це може бути як звичайна кімната, так і кабінет. Я колись тут працювала. Зараз вона просто є. Якщо б там були якісь гості там, чи ще щось, то тут можна кидати просто матраси, теж є якби свій простір. Можу показати свій склад. Хочу сказати, що якщо хтось думає, що ви будете будуватися і у вас не буде цієї кімнати, ви помиляєтесь. Тут є все, чого там, те потрібно нам на зиму зберегти, там шкода викинути. Взагалі це планувалося як дитяче на майбутнє, тут високе вікно для того, щоб дитина не дістала. І дуже цікава така скоса криша, але колись, я думаю, я тут ремонт зроблю теж. Тепер я з тобою хочу поговорити про соціалізацію. Ми з тобою знайшлися в моєму чаті монобази, де я збираю спільноту людей, схожих, які переїхали в село, яким це якось не сидиться. І загалом, я так зрозуміла, в тебе є запит на пошук нових людей, на комунікації. І розкажи, наскільки на це впливає там твій стиль життя, твоя віддаленість від міста, як ти себе зараз в цьому почуваєш? Саме я знайшла те, що саме мій стиль життя не дуже типовий біля міста. Ті люди, які переїхали з міста в село, в будинок, давай так назвемо, це більш сімейні люди, вони мають діток, вони якось мали потребу поїхати. У мене, крім моєї моральної потреби, нема ніяких. І біля міста начебто було багато можливостей, але ті люди, які живуть в місті, вони мене не розуміють. Я розумію їх, але в нас не співпадають потреби. Їм круто приїхати до мене в гості, і я цьому дуже рада, побути тут день-два. Але вони не розуміють, що зранку треба вставати, відкидати сніг, розпалювати камін, тут проблеми з водою, наприклад, там ще щось. І виходить, у мене я зустріла проблему з соціалізацією, тому що я не змогла вписатися в київський вайб людей, які хочуть жити в селі і разом біля того знаходяться в Києві. Це за містом. За містом, так. Да. А ті, хто за містом, вони з іншими проблемами, потребами. А в моєму оточенні це більшість пенсіонерів зараз. Мені серед них добре, вони дуже трушні. Вони вже, вони вже пройшли життя, і вони вже дуже спокійні, мені біля них добре. Але мої якісь, не знаю, там молоді потреби, як би їх назвати, кудись поїхати, щось побачити, нове попробувати, бути нестандартним, вони точно не розділяють. І в мене, начебто людей навколо багато, а я не знаю, може я щось не те роблю, я не попадаю до людей, які розділяють мої цінності. І я... Ти потрапила на правильний канал. Да. Я вирішила, що треба щось робити, бо в мене така була розмова з моїм другом. Я кажу, де ці всі люди? Вони ж точно є. А він так сказав мені таку фразу класну, каже, а як вони тебе знайти мають? Ти сидиш тут в селі. Як вони, принц не прийде, ти не принцеса на великому замку, на башні, вилазь. Інтернет дає можливості знаходитись. Да. Хоча з'являється великий виклик пошуку офлайн спілкування. Да. Але, в принципі, мені здається, що воно має всі шанси, бо, це від нас залежить, чи ми будемо переводити його в офлайн, чи не будемо. Але хоча б знайтися, бо для мене було відкриттям і таким ковтком свіжої води потрапити в твій чат, де я спілкуюся з дівчатами, і я відчуваю, вони мене розуміють. Боже мій, де вони розуміють мене, і я така, я нарешті нормальна.
Та це дуже цікаво, бо в моїй бульбашці ти дуже звичайна, дуже нормальна. Чи й хату не переробила, а нове зробила. Ти взагалі норміс. Ну, от бачиш, це ж треба знайти цю бульбашку. Так, цікаво. Да, цікаво, в нас, так як в мене частіше, типу, старі будинки відновлені, і завжди є оце там, що краще будувати новий чи відновлювати старий. Часто кажуть, що будувати новий дешевше. Якого комфорту люди для себе хочуть досягнути? От тільки в цьому є різниця насправді. Тому що якщо ви хочете комфорту а-ля інстаграмної картинки, тоді будуватися дешевше. В старому будинку у мене батьки просто все життя прожили не прям в такому дуже старому, але батько, скільки я пам'ятаю своє дитинство, взагалі все життя у них, він перебудовує хату. Він просто її трохи ненавидить. Тому що там зламалось, там потріскалось, там протекло, там нерівні стіни, там ще щось. Але якщо людям окей, коли немає там гарного напору води, або там крива стіна, мені, наприклад, окей. Без якось такого плану, що я живу в різних умовах і мені окей. Але якщо ви хочете зі старої хати досягнути прям класного комфорту, там не буде високих стель. От для мене це було принципово. Для того, щоб було багато простору в кімнаті. Як ти це доб'єшся? Стелю знесеш і буде в тебе догорища чи як? Не знаю. Спальня тут саме цікава саме стелею. Бо я коли знімала, перед тим, як я взагалі побудувала хату, я знімала хату. Я хотіла пересвідчитися, чи я потягну це все, чи мені просто банально не буде страшно. І коли я знімала там хату у людей, у них був отакий дах, і я закохалася. Це дуже непрактично. Але воно дуже красиво, я зранку просипаюся і дивлюся ось на ці своди, на лінії, які йдуть догори, і воно мене надихає жити це життя. І теж така вже, в сучасному будівництві це вже класно, коли є ще одна ванна, вона якби твоя персональна, і це зручно. Коли я будувалася, великі вікна, це було просто must have, і до мене прийшов майже кожен сусід, щоб сказати, що це буде холодно. Ти точно впевнена, Віка, ти ж розумієш, що це таке? Це ж вікно, воно буде холодне. Я їм дуже вдячна за те, що вони мене попередили. Зараз це не холодно. Це холодніше, напевно, чим просто стіна, але це не вносить жодного якогось такого дискомфорту, якого я не можу фізично проспонсорувати, по суті. В мене нема балкону, я провтикала. Я думала, що мені не потрібен буде балкон. Я поспілкувалася з дуже багатьма людьми, які мене відмовляли. Казали, що на практиці, на досвіді балконами ніхто не користується. І це зайва трата коштує, потім їх доглядати і все інше. Але я, в мене є звичка зранку. Я не можу вийти, але не знаю, наскільки це буде зручно. Я ось тут зависаю. Я просто, коли все співає, я отак зранку стою. І ти можеш сюди камеру, якщо заглянути, тут просто. Тут ще є, виходить, від каміну, який внизу. Тут оця вся історія, воно все гріється. І тут йде один воздуховод, іде в ту сторону. І коли довго палити камін, оця вся підлога тепла. Воно якось так прогріває бетонні плити, які тут перекриття. І ось ця штука. Воно небезпечне, бо воно дуже гаряче. Колись я йому зроблю, щоб воно, не можна було до нього доторкнутися, але щоб повітря з нього виходило. Я там вже щось навіть думала, але поки що не потрібно мені цього робити, і воно так тут стоїть. Але через це дуже тепло в спальні. Не потрібно якогось чогось іншого, я палю собі камін і спальня в мене тепла. Це, на випадок, якщо я тут не сама буду жити, то тут можуть гості звідти, ті, хто живуть там, в тих кімнатах.
Ось, і тут закривається, що тут закривається, що там закривається. Я вирішила, що я просто закрию і буду одним користуватися. Поки мені, мої потреби, то цей закритий, ці двері закриті, щоб, якби я звикла як ходити. А якщо тут буде більше людей, то я ті просто закриваю і сама буду виходити ось так от одними дверима користуватися. Що ще такого розповісти? Не знаю. Це цікаво, я так заслухалася про те, що цінність для тебе. І це про розуміння власних потреб. Да. І, напевно, от як ти свої потреби зрозуміла, це було в процесі, поки ти відчувала, ти орендувала цю хату, спробувала. Да. От твоє, яке було це етапне розуміння твоїх потреб? Оце було, звісно, з орендною хатою. Я всім рекомендую. У вас немає грошей на будівництво, немає грошей на купівлю, орендуйте на сезон. Це дасть настільки багато розуміння, тому що коли я орендувала цей будинок, я зрозуміла, скільки роботи, що є миші, що є дятел, який довбе тобі стіну, і ти не знаєш, що з ним зробити. Що добиратися до роботи, як маршрутки, як сусіди, це інша ментальність абсолютно. Як що росте, чи я встигаю, бо мій запит було, коли я орендувала хату, чи можна садити помідори. От я прийшла, якби я запитала, ви мені виділите якусь грядку, чи можу я садити помідори? Вони так подивилися і сказали, окей, можеш. Чи там щось росте, чи я встигаю. І для мене це було відкриття, що навіть якщо там бур'ян отакий в тих помідорах, я все життя знала, що так не можна. Що це все, ти маєш не спати, але бур'ян в тих помідорах, він має бути вичищений. І я така, пам'ятаю, там стоїть бур'ян, я прийшла з роботи, взяла чашку чаю і пішла дивитися на той бур'ян, який там стоїть, бо я втомилася. І я зрозуміла, що, виявляється, можна біля цього всього не пахати. От можна просто насолоджуватися, бо воно росте, можна просто на нього дивитися. І виявляється, не страшно в хаті самій, що я сплю нормально. Виявляється, що я можу висипатися там, за 6 годин, наприклад, що мені зранку подобається вставати, бо я в місті, я просто не могла ніколи зранку встати. І це було таке дослідження себе за допомогою цієї орендованої хати. Це прикольно було ходити до сусідів, бо ж всі сусіди приходять там дивитися, хто це, що це. От, і потім там ходити до них там за якоюсь допомогою, а вони там запитують, а в тебе вже виноград доспів? І я така зрозуміла, мені так приємно. От, і це якось той рівень розмов, які мене розслабляли в тій роботі, яка в мене була. І я зрозуміла, що так я хочу. Це за допомогою цієї оренди я змогла дослідити, що мені не важко, що я готова боротися з якимись проблемами, з якими там... Павуки. Павуки. Це була одна з найбільших проблем, коли я думала, що я не переїду за місто, бо я страшенно боюся павуків. І коли я орендувала хату, виявилося, що та хата стоїть в низинці і біля лісу. І я коли орендувала, я не розуміла, просто вона мені сподобалась, по грошам підійшла, да і все. А за ціле літо я зрозуміла, як це. І я зрозуміла, що це просто тьма-тьмуща павуків в лісі, в низинці. І вони заповзають в хату, як ти це не хочеш, тому подібне. Спочатку я кричала. Я просто, він там, підлазить, я його побачила, а в мене крик, істеричний крик. Покричиш ти трошки. Далі що? Павук не зникне. Тобі треба лягати спати. Ти одна. Далі що? І я таким чином за декілька місяців, по суті, я змогла опанувати. І зараз вже, я їх боюся все одно. Але я зрозуміла, що це я зможу побороти. Бо я думала, що якщо я не зможу побороти павуків, то я, по суті, не вони приходять до мене в хату. Це я зі своєю хатою прийшла до них.
Я зруйнувала тут купу дерев, купу якихось місць, де вони жили, і побудувала щось своє. І коли вони приходять, я не маю права їх от якось там вигнати або там ще щось. І тому така зміна парадигми, там, не знаю, мислення, ну, мені допомогла по-іншому ставитися. Я не знаю, як зараз було би краще, чи це був би просто маленький каркасник або навіть модульний будиночок, і не було б тут всього цього бетону, але вже сталося, як сталося. Жити комфортно. Я не пробувала жити в модульному. Мені, до речі, до сих пор дуже хочеться спробувати, подивитися, яке там відчуття, вайб і тому подібне, бо мені здається, що це не остання моя хата. Так. Дякую, що провели цей час зі мною. Дякую, що підтримуєте збори. Ми вже закрили попередній збір на дрон Matrix 30T і почали наступний. Я напишу для чого, бо на даний момент ще не знаю. Беріть участь в розіграші. За донат кратний 50 гривням можете виграти чудові вазонки від Вікторії. І дякую, що провели цей час разом з нами. До нових зустрічей. Па-па! Куртка – це взагалі куртка моєї мами, якій вже років 40.